вітання. З вами у студії з новинами п'ятниці Діана Литвиненко. І на початку коротко про головне. У столиці паралельно пройшов мітинг Авакова у відставку та звіт самого міністра внутрішніх справ. Перспективний план розвитку території затвердили, але Колотнеча не вщухає. Марківська сільська рада невдоволена розподілом. Кальянні заклади у Полтаві під забороною чи ні? Година запитань до Авакова. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков в Раді коментував хід розгляду найгучніших справ. Зґвалтування в Кагарлику, стрілянину у Броварах, вбивство Павла Шеремета. Тим часом під стінами Ради зібралися протестуючі з гаслом «Авакова у відставку». Арсен Аваков розпочинає доповідь у стінах Ради. Паралельно з виступом Авакова на площі Конституції біля будівлі парламенту збирається численний мітинг за його відставку. Активісти вважають, що міністр повинен відповісти за злочини своїх підлеглих і залишити посаду. Під час акції протестувальники запалили фаєри та автомобіль УАЗ, накритий тентом, з написом «Міліція», який привезли із собою. Коли Аваков почав виступати з трибуни парламенту, учасники акції зняли тент з автівки, закидали її димовими шашками та підпалили. Тим часом у будівлі Арсен Аваков починає апелювати фактами по гучних справах, які лунали останнім часом в Україні. Перше – зґвалтування дівчини в Кагарлику. За його словами, система МВС не потурає та не намагається нічого приховати. А діє швидко, жорстко, реагує відповідно до закону. Відділу поліції Кагарлика стався ганебний інцидент, коли поліцейські застосували тортури, нанесли побої та зґвалтували жінку. Негідників було негайно затримано. Інформація передана до ДБР. Це факти. У ці дні багато хто скористався нагодою і атакував поліцію, в тому числі і в цій залі, підтасовуючи факти, де транслюючи суспільству відверту брехню. Те, що сталося в Кагарлику, неприпустимо. І зараз ця справа на контролі, зазначив Аваков. Згадали і стрілянину у Броварах, та напрацювання, які вже є на даний момент. Учасники стрілянини уже затримані. Всі вони брали участь в перестрілці під виглядом місцевих нібито перевізників. Станом на сьогоднішній ранок 67 осіб, причетних до стрілянини, встановлено. 44 повідомлено про підозру, в тому числі 5 заочно. 39 особам обрано запобіжні заходи. 29 – тримання під вартою на 60 діб без права внесення застави, тобто безальтернативний арест. Паралельно весь час під Радою стояли активісти, які не вірять в правосуддя, з плакатами в руках та окликами «Ганьба» та «Авакова у відставку». Тим часом на сайті Верховної Ради з'явився проєкт постанови про звільнення Арсена Авакова з посади міністра внутрішніх справ. Його ініціатори – 55 нардепів від фракції «Голос», «Європейська солідарність» та «Слуга народу». Верховна Рада може звільнити члена уряду за його заявою, за поданням прем'єр-міністра або президента, а також із власної ініціативи. Для ініціювання розгляду якогось питання у парламенті необхідно зібрати мінімум 150 підписів депутатів. Анна Ружін, телеканал «Центральний». Президент України взяв участь у першому засіданні консультативної ради у справах ветеранів війни, сімей загиблих, померлих захисників України. Одним із завдань ради очільник держави бачить допомогу у вирішенні проблемних питань військових та їх родин. Нагадаємо, 2 червня 2020 року президент України Володимир Зеленський своїм указом створив консультативну раду у справах ветеранів війни, сімей загиблих, померлих захисників України. Дорадчий орган має діяти для забезпечення захисту прав, свобод і законних інтересів ветеранів війни та членів сімей загиблих. Дуже радий, що нарешті ми створили Раду ветеранів. Я впевнений, я знаю, що всі в Україні, все суспільство з великою довірою відносяться до наших ветеранів, до військових, до нашої армії. Саме тому я би дуже хотів, щоб наша зустріч не закінчилась просто створенням Ради ветеранів. Я не хочу, щоб у нас була ще одна рада, і щоб це було просто для іміджу чи для меседжів суспільства. Олені
Тернянінському райсуді Полтави відбулося чергове засідання у справі загибелі відеографа Дениса Руденка. Його побили 10 травня минулого року. Через 9 днів 40-річний чоловік помер в реанімації Полтавської обласної лікарні. На суді допитали трьох свідків – друга загиблого, лікаря швидкої допомоги та понятого. На початку засідання вдова відеографа Катерина Руденко, її адвокат Володимир Костенко і обвинувачуваний Георгій Полонський заборонили журналістам себе знімати. Нагадаємо, у жовтні минулого року слідчий Олександр Крючко повідомив, що Катерина Руденко була знайома з обвинуваченим до побиття свого чоловіка. За словами Крючкова, вдова Руденка підтвердила, що Полонський побив відеографа. Суд тривав більше 3 годин. На засіданні друг загиблого Дмитро Петрук дав покази щодо сімейних стосунків Дениса Руденка та його дружини Катерини. За словами свідка, за півроку до загибелі Руденко жив окремо від дружини. Он, вернее, говорил о том, что этот брак уже спасать, ну, нет смысла. Единственное, за что он держался, это его дочь. Он хотел видеть дочь, он всячески пытался способствовать тому, чтобы ее видеть, и делал все возможное. Он пытался разговаривать с Екатериной, она часто не брала трубку, отказывалась с ним говорить. Когда мы с ним виделись последние разы, крайние разы, то Денис прямо уже говорил, что все, это уже не отношения, нечего спасать. Я хочу развод, вот это вот его практически дословно попытаюсь сказать, я хочу развода, потому что я не могу не видеть дочь. Так хотя бы официально мне назначат какие-то периоды времени, когда я смогу с ней видеться официально. Нагадаємо, Георгія Полонського обвинувачують в умисному тілесному ушкодженні та незаконному поводженні зі зброєю. Підсудному загрожує до 10 років позбавлення волі. Свою провину Полонський не визнав. В області починається 4-й етап послаблення карантину. Рішення, прийняті на сесії обласної ради, дозволять закінчити об'єкти великого будівництва на Полтавщині. Ситуацію на Кременчуцькій птахофабриці, де займаються утилізацією загиблих курей, тримають під контролем. Про це та інше йшлося на черговому онлайн-брифінгу в обласній державній адміністрації. З подробицями Анатолій Васевич. Вів брифінг голова Полтавської облдержадміністрації Олег Сінігубов. Спочатку він охарактеризував ситуацію з коронавірусом у державі на 5 червня. Отож, в Україні на даний час зафіксовано 25 964 лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Із них 762 летальних, 11 372 пацієнти одужало. За добу зафіксовано 553 нових випадків. Найбільше у Чернівецькій області – 3519, у місті Києві – 3292. Львівській області – 1988, Рівненській – 1962, Київській – 1711, Івано-Франківській – 1507, Тернопільській – 1233, Закарпатській – 1280, Харківській – 1196, Вінницькій – 1093, Одеський – 970. За останню добу на Полтавщині не зафіксовано нових хворих. Загалом від початку карантину в області було 272 випадки захворювання. Хворіти продовжують цього 4 людей, і нині в області продовжують послаблювати карантин. Зараз ми переходимо до 4-го етапу послаблень. Вчора було засідання відповідної регіональної комісії ТЕБ та НС, де були прийняті відповідні рішення. Це, зокрема, стосується і відкриття закладів харчування, кафе, ресторанів тощо у закритих відповідно приміщеннях. Втім, зазначив очільник області, якщо раптом ситуація з коронавірусом ускладниться, регіональна комісія збереться позачергово і скасує послаблення деяких протиепідемічних заходів, виходячи з оцінки поточної епідемічної ситуації в регіоні. Також Олег Сінігубов розповів про недавню сесію обласної ради. Він акцентував увагу на дофінансуванні на Полтавщині деяких важливих об'єктів. Дофінансування таких об'єктів великого, тобто будівництво, як ми зазначали, це ЦНАП і відповідно кардіоцентр. Більшістю голосів дані проекти були відповідно проголосовані, за що я хочу подякувати депутатам обласної ради і зазначити, що ці об'єкти ми зможемо здати вчасно.
Голова облдержадміністрації розповів і про ситуацію у Кременчуцькому районі. Поблизу села Потоки там тимчасово утилізували курей, які 2 травня загинули на Кременчуцькій птахофабриці. Щодо цього підприємства, ними укладено зараз декілька контрактів щодо подальшої утилізації. Коли тільки вони отримують ці дозвольні та тобто пояснювальні висновки, вони одразу мають приступити до вивозу і до подальшої утилізації цієї, тобто, біомаси. На сам кінець брифінгу Олег Сінь-Губов привітав усіх із наступаючими святами – Днем журналіста та Святом Трійці. Анатолій Васевич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». Перспективний план уже затвердили, але колотнеча не вщухає. Марківську сільську раду, що в Кобиляцькому районі, віднесли до Білицької ОТГ. Місцеві ж хочуть до Кобиляцької або ж у разі утворення Бутенківської – до останньої. Тож намагалися зібрати місцеву сесію. Чим закінчилося зібрання, знає Анна Ружін. Сесію, яку так хотіли провести люди, що проживають на території Марківської сільради, розпочати не вдалося. Натомість у коридорі зібрався натовп з плакатами. Суперечки та вимога пояснень від сільського голови про подальший план дій. А ще вимога – зібрати негайно сесію, щоб вирішувати питання з приєднанням. Сесія сьогодні на сьогодні не проводиться ніколи. Сесія скликається або на вимогу сільського голови, або на заяву 4 депутатів, ну, мінімум я, 4 депутатів, тому що у нас 12. Третина. Тож люди починають збирати підписи, щоб ініціювати початок сесії Марківської сільради. Говорять, хочуть, щоб об'єднання відбулося в інший спосіб. Ми збирали підписи людей, ми висловлювали свою думку, але нашої думки ніхто не дослуховується. Було вирішено, що більшістю голосів депутатів, які не звертали уваги на думки людей, і було відправлено рішення, що ми хочемо об'єднатися з кобиляками. За новим перспективним планом тепер буде Кобиляцька та Білицька ОТГ. Тож до Кобиляцької увійдуть такі сільські ради – Кобиляцька, Бродщинська, Золотарівська, Красненська, Кунівська, Лебединська, Підгорянська, Сухинівська, Іванівська, Озерянська, Лучківська, Світлогірська, Шенгурівська, Вільховацька, Васильівська, Дашківська, Орлицька, Канавська, Придніпрянська. А до Білицької – Білицька, Жуківська, Червоноквітівська, Чорнобівська, Бутенківська, Дрижиногреблянська та Марківська. Але є і інші версії щодо об'єднання. І, можливо, говорять люди, якби не втратили час, все було б інакше. Приїжджали 2 роки назад і рік запрошував Скрильник до себе, це голова Бутенківської ОТГ. Він нас запрошував до себе приєднатися. Ну, сільський голова і фермер цього господарства Біланенко Віталій Васильович, так як він депутат районної ради, вони проти. І вони хочуть приєднатися до Кобиляк. У нас навіть немає сполучення, у нас не ходить транспорт. Ні разу. У нас немає чим поїхати в ті Кобиляки. Демонструйте рішення Бутенківської сільради від 3 жовтня 2018 року з пропозицією об'єднання. Депутат районної ради Віталій Біланенко каже, змінити щось важко, адже громади уже мають план. І там лише 2 ОТГ – Кобиляцька та Білицька. Бутенківська як ОТГ не існує. Раніше, зазначає Біланенко, жителі Марківської сільської ради хотіли залишатися самі, без об'єднань. А у разі чого йти до Кобиляк? Бо там є вся інфраструктура. Але об'єднанням, яке є наразі, не задоволені. Ми всі висловлюємо таку, що Білицька громада – це категорично. Там на сьогоднішній день немає нічого. Якщо раніше були там заводи великі, де було багато працюючих людей, і цукровий завод, і молоконцерний комбінат, і ще останнім часом були там, що працювали Ясні Зорі, на сьогоднішній день там немає нічого. Там, як таких інфраструктурних підрозділів, немає зовсім нічого. Віталій Біланенко каже, нам туди не дорога, бо село впаде в руїну. Тож хочуть відстоювати перехід в Кобиляцьку громаду. Бутенкам станом на сьогодні статус громади не дають. Місцеві ж звинувачують сільського голову, що вона проти народу та бездіє у цій ситуації. Остання у свою чергу каже, діє за законом. Перспективний план затверджений, але ми згідно чинного законодавства, або ж трошки діючи в рамках закону, вирішили нагадати про себе тим, що ми хочемо
про коли був перспективний план, коли наша громада входила до складу Кобиляцької громади, проти ніхто не був. Громадяни ж не розуміють, що сесії провести сьогодні на сьогодні неможливо. Тому що зараз вони трішки заспокоїлися, а зранку вони приймали там протокольні рішення. Тож останнє слово за сільським головою. Чи буде сесія і коли її проведуть? Місцевим залишається лише чекати. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». На водних об'єктах Полтавщини завершується період нерестової кампанії, яка тривала з 25 березня по 9 червня включно. За цей час 30 інспекторів Полтавського рибоохоронного патруля викрили понад 560 випадків браконьєрства. Були нанесені збитки державі на суму більш ніж 400 тисяч гривень, вилучено майже 300 сіток загальною довжиною понад 8 кілометрів та 33 різних плавзасоби. Сьогодні з самого ранку мої колеги Сергій Блавацький та Сергій Сипіти разом з рибоохоронцями спільно патрулюють Національний природній парк Нижньосульський. Чи виявили вони браконьєрів, зараз почуємо у прямому ефірі. Сергію. Діана, вітаю. Так, дійсно, ми зараз перебуваємо на території Національного природного парку Нижньосульський. Ця затока надзвичайно сприятлива для нересту. Мілководдя, плавні, вода швидко прогрівається. Це ідеальне місце для нерестилища щуки, судака, линя, карася, коропа, надзвичайно цінних порід риб. Але це місце полюбляють і браконьєри. Ну, ось час цього рейду, з самого ранку, ми виявили понад 10 таких порушників, але мілких порушників правил риболовлі. Це були переважно місцеві мешканці, але були люди із Миргорода, із Лубен, із Київської області. Але вони не порушили так грубо, ви знаєте, правила риболовлі під час нересту. Тож працівники патруля їх просто попереджали і розповідали правила риболовлі. А от зараз поряд зі мною Юрій Антоненко, заступник начальника відділу Полтавського рибоохоронного патруля. Юрій Григорович, розкажіть, будь ласка, які найрезонансніші, можливо, найнахабніші випадки тут трапляються? Ну, ми патрулювали по річці Сула в районі Карпового рову, затримали електропісачників, які незаконно виловлювали рибу за допомогою човна та двигуна. І ми вилучили човен, двигун, електропристрій. Нам ті нахабонували взятку $1000. Ми відмовились, викликали слідчу групу, склали кримінальну справу за статтею 249. І буквально через два місяці приходить це ж власник цього човна і двигуна, посміхається і говорить: ну що, Юрій Григорович, ти не взяв 1000, а суддя взяла. І ухвалою суду повернули човен, двигун і електропристрій. Я знаю, колись вам навіть казали грамоту випишемо, тільки відпустіть нас, так, високопосадовці? Так, да, був такий випадок, так же ж електросомоловим вели під мостом, в Липому вилавлювали, і ми їх затримали, теж слідчу групу, правоохоронні органи викликали. І високопосадовець каже: ви нас відпустіть, ми вам за хорошу роботу випишемо грамоту. Не відпустили. Не відпустили. Зрозуміло. Дякую, що час швидко спливає. Шановні глядачі, ми продовжуємо патрулювати Національний природний парк Нижньосульський. І про всі події ми до ночі тут будемо. Ми повідомимо вам в наступних випусках новин. Студія Діана. Дякую, Сергію. Я нагадаю, це був Сергій Блавацький. Він розповів про завершення нерестової кампанії. Кальянні заклади в умовах карантину. Медики говорять, небезпека заразитись будь-якою інфекційною хворобою, що передається повітряно-крапельним шляхом, при курінні кальяну реальна. А головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко не рекомендував місцевим органам дозволяти роботу кальянних. Тож, чи можна та чи безпечно курити кальяни у закладах Полтави, розкажемо зараз. З 5 червня в Україні рестораторам дозволили приймати відвідувачів всередині закладів громадського харчування. До цього ж дозволяли лише на літніх майданчиках. А от щодо кальянних, 29 травня у Полтаві члени міської комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняли рішення заборонити роботу кальянних закладів. При цьому керувалися рекомендаціями головного санітарного лікаря України. Рекомендації головного державного санітарного лікаря України щодо діяльності об'єктів торговельного обслуговування населення
та дотримання в них санітарно-гігієнічних вимог, заборонити роботу кальянних та закладів, які надають кальянні послуги під час карантину. Лікарка-інфекціоністка Тетяна Коваль пояснила, що є підґрунтям таких пересторог. Стосовно кальянного, можна сказати, що дійсно певна небезпека існує щодо інфікування, тому що, незважаючи навіть на те, що в закладах можуть використовувати індивідуальні мундштуки, залишається ризик того, що може бути інфікування через трубку, яка все одно спільна, вона в спільному користуванні. Крім того, виявляється, можна захворіти на коронавірус чи будь-яку іншу інфекційну хворобу через клуби диму, який летить і до інших відвідувачів кальянної. Навіть ряд країн, таких як і Катар, Кувейт, в яких це культура історична, в яких дуже поширена взагалі кальянна культура, вони відмовилися, на даний момент заборонили використання кальяну. Полтавець Сергій говорить, ця небезпека перебільшена. Каже, особисто бачив, як працівники закладу дезінфікують силіконові трубки кальяну. Ні, не боїмося. Нескільки різних причин. Першим ділом – це дезінфекція самого кальяну, якого тут відбувається в даному закладі. Як мінімум, це одноразові шланги, які одноразові. Тобто один чоловік на них покурив, потім їх вибросують і вже виносять людям чистий стерилізований кальян. Із 5 червня кальянні в області можуть працювати цілком легально, розповів голова Полтавської обласної держадміністрації Олег Синігубов. Таке рішення у Полтаві прийняли напередодні. Дозволили, тому що додаткові консультації так само, та ситуація, яку ми зараз маємо на Полтавщині, дозволяє нам казати про те, що за умови жорсткого дотримання всіх необхідних санітарних вимог ці заклади мають можливість працювати. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний». Інформаційні проєкти для жінок планують реалізувати у Полтаві до кінця року. Свої ідеї амбасадорки представили за круглим столом. Нові жіночі лідери Полтавщини та можливості проєкту «Голос жінки має силу». На заході побувала наша знімальна група. За круглим столом амбасадорки представили свої міні-проєкти. Вони передбачають проведення тренінгів для жінок різного віку. Серед тем – протидія пропаганді, самореалізація, булінг. Ми хочемо поговорити про булінг у школі. Чи стосується він тільки дітей? Чи зараз є таке явище, як булінг вчителів? Чи дійсно він є лише в форматі спілкування батьки-діти? Чи, можливо, це взагалі великий формат? Ми розробили це цілий такий комплекс тренінгів, який допоможе жінкам вийти із своїх складних ситуацій, професійно реалізуватися, якраз може через розвиток якихось особистісних якостей, може вони знайдуть свій потенціал. Зміцнення впливу і ролі жінки у реформуванні нашого суспільства. Основні заходи, які ми плануємо провести, це навчання, тренінги, воркшопи, тобто дати можливість залучити експертів в тій чи іншій галузі. Як протидіяти пропаганді і інформаційній, як бути в інформаційній війні і протидіяти фейковим новинам. Ми миру щастя і дива, тільки знай свої права. Усі міні-проєкти об'єднує один великий – «Голос жінки має силу». Його впровадили в рамках Національної програми соціально-економічного захисту внутрішньо переміщених жінок. Ціль проєкту – щоб навчити жіночу спільноту висловлювати свою думку, використовуючи інструмент блогерства. Тобто вміти писати, вміти вміння донести цю інформацію. Також водночас будуть проводитися 4 школи в Києві, будуть семінари, там питання будуть і розвиток лідерства, розвиток комунікації і управління конфліктами. Щоб жінка в сучасних умовах була щаслива і на роботі, в розвитку свого бізнесу, і вдома, і в родині. Ці проекти є дуже актуальними, є дуже своєчасними в сучасних умовах. Проєкт реалізується за підтримки Інституту міжнародних культурних зв'язків та Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина. Аліна Боровик, Павло Бардеш, телеканал «Центральний». 6 червня – День журналіста. З цієї нагоди у Полтаві відбулися урочистості. Місцевих журналістів привітали представники влади та громадськості.
Захід проходив у Полтавському краєзнавчому музеї. Чимало із колег цього дня отримали різного роду відзнаки від обласної державної адміністрації, обласної ради та національної спілки журналістів. Майстрам пера та мікрофону їх вручали голова облдержадміністрації Олексій Нігубов, заступник голови обласної ради Анатолій Ханко, директор департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Вікторія Пилипенко та голова правління обласної організації НСЖУ Євген Лопушинський. Журналістику вони називають важливою для громади професією, а з іншого боку небезпечною. Коли вони стоять на своєму фронті, умовно кажучи, да, вони стикаються з дуже великими перепонами, якимись несподіванками, складнощами, труднощами, які вони дійсно відповідно долають, і це дуже чудово, тому що люди дійсно дізнаються ту правду, яка врешті-решт дуже необхідна. Важлива професія для суспільства, тому що ми несемо людям об'єктивну картину цього світу. Це небезпечна професія, що, на жаль, дуже багато наших колег віддали своє життя, зазнавали переслідувань за право говорити правду. Що це досить складна професія, це конвейер подій, фактів. На них покладена оця відповідальність за те, яка інформація буде доставлена до людей. Це свято, яке призначається Дню журналіста, воно дуже важливе саме тому, що в цей час ми згадуємо тих, хто нам дає цю можливість отримувати правдиву, об'єктивну і відповідальну інформацію. Самі журналісти свою професію поєднують із неспокоєм, постійними випробуваннями. Переконують, коли працюєш за покликанням, відчуваєш себе по-справжньому щасливим. Це професія для тих, хто споріднений з неспокоєм, хто готовий працювати більше, ніж тобі за це платять, хто готовий просто тримати удар, тому що не завжди все те, що ми готуємо і говоримо іншим людям, подобається. Справжнім журналістом, я вважаю, можна називати того, хто пройшов випробування часом. А час – це відрядження, недоспані ночі. Різні респонденти, дуже різні. І от коли людина все це пройшла, не зрадила собі журналістиці, оце справжній журналіст. Журналістика – це дійсно покликання. І це надзвичайно велика, висока соціальна відповідальність перед глядачем. Тому я щаслива, що працюю саме в цій сфері. У фоє музею на стендах було розміщено чимало світлин. На них цікаві моменти із життя журналістів. Поруч із ними стояли і самі герої фотомиттєвостей. Того дня вони багато спілкувалися, ділилися досвідом і подальшими творчими намірами. Анатолій Васевич, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний». У Полтаві презентували поштовий конверт до 350-річчя від дня народження Саміла Величка. Останній є автором першого систематичного викладу історії української козацької держави, при написанні якого використано значну кількість українських, польських та німецьких джерел. Рідна домівка Величка – село Жуки Полтавської області. Там літописець учителював, займався літературною діяльністю. Саміло Величкий – це символічна і знакова постать в історії України і української історіографії. Власне кажучи, це перший літописець козацької історії України, який безпосередньо творив цю історію. Наклад поштового конверта до 350-річчя від дня народження Саміла Величка склав 500 тисяч примірників, ціна 10 гривень. У Полтаві як, у нас заплановано всього два таких спецпогашення в цьому році. Сьогодні і, якщо не помиляюсь, на наступному тижні. Це були всі новини на сьогодні. Я, Діана Литвиненко, бажаю вам гарних вихідних. Втім, не забувайте про наш суботній випуск новин та підсумкову програму «Тиждень». До зустрічі за кілька днів в ефірі «Центрального».